Об'їзній дорозі у Дніпрі – Бути. Вона веде від Запорізької траси до Південного мосту. До робіт стали на початку жовтня. Її будівництво передбачає роботу над 12 окремими об'єктами – самим дорожнім полотном, транспортними розв'язками та комунікаціями. Основні проблеми в тому, що ми переділюємо. Тобто, якщо б ми робили з нуля, було б намного проще. А переділювати після кого-то, по-любому, виникають труднощі. Труднощі з устройством основання, труднощі з проведенням земробіт. І в цілому. Будівництво об'їзної Дніпра поділене на 4 черги. Роботи над першою чергою у 18 кілометрів закінчили у 2012 році. А будівництво другої черги прискорив президент України Зеленський. Під час свого візиту у липні він поставив завдання – у короткі строки завершити будівництво. От задача ідеальна на наступний рік, щоб в наступному році, там, в це ж приблизно час, вся ця траса до Южного моста була готова, і всі більші грузи, которые идут в ту сторону, не заходили в Дніпро і уходили за Дніпро через Южний мост. Все. Нині Дніпро – одне з небагатьох великих міст України, яке не має об'їзної дороги. Транзитний транспорт рухається прямо через центральну частину міста. Південний обхід має вирішити цю проблему. Ми звернулись до служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Тут нам коментувати ситуацію відмовились, та ми ніякого зворотнього відгуку не почули стосовно будівництва нової об'їзної. Друга частина будівництва – це 7 кілометрів дороги, а загальна протяжність південного обходу – 61,5 кілометрів. Марко Ручка, Олександр Вернигоров, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий».